Депутати, активісти, учасники мітингу та автомобільний колапс навколо будівлі облдержадміністрації. Нестандартна сесія. Подробиці в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Під стінами облдержадміністрації проходить одразу три мітинги. У сесійній залі не тихіше. Депутати і активісти намагаються перекричати одне одного. Такий конфлікт викликало звернення про встановлення пам'ятника жертвам 2 травня на Куликовому полі. Однак це питання зняли з порядку денного ще до початку самої сесії. Не розділяти, а зшивати. А для цього потрібно провести всебічне розслідування, розслідувати, хто винен ці трагедії, чому б загинули люди і на Грецькій площаді, і на Куликовому полі. І тоді винести це рішення і наказати винних, хай сядуть і відповідають за це питання. І тоді в нас не буде ніяких маніпуляцій. Активісти постійно намагалися взяти слово. На трибуну хотів вийти голова філії Українського інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк. Однак слово йому не дали. Тоді патріоти виступили з промовою за ложі журналістів. Одеса – то Україна! Ви не розхитуйте ситуацію в області! Ми попереджаємо кожного, хто проголосує і прийме рішення, що прийде час, коли ви будете притягнути до відповідальності перед суспільством. Думки самих депутатів розділилися. Сняли, тому що просто струсили, тому що явно почали давити на губернатора з Києва, почали давити на ряд депутатів, які підконтрольні, або, скажімо так, прогнулись під нашого губернатора. І вони сняли цей питання, навіть не внесли в повістку дня, хоча ми його подали зарані. Ми дійсно перенесли на наступні сесії, тому що є декілька юридичних питань. І зараз нам в залі потрібно було це швидко переформатувати. Це було б дуже тяжко пояснити всім депутатам, щоб вони зрозуміли, що це правильно, це неправильно. Представники патріотичних організацій, які перебували в ложі для преси, проти проекту звернення. І готові пікетувати і наступні сесії облради. Мішель Армат, Євгеній Чменцев, 7 канал.